У Дубенській дитячо-юнацькій спортивній школі займаються 266 дітей. Пріоритетним видом спорту у закладі є веслування на байдарках та каное. За часи незалежності в цьому виді олімпійської програми школа виховала 32 майстри спорту та 4 майстри спорту міжнародного класу. Дубенська пріоритетна школа веслування, іменно пріоритетна школа веслування, вже не один рік в Україні займає дуже великі місця. В тому числі 4 збірника України, які на сьогоднішній день готуються до Олімпійських ігор в Лондоні. Із них 2 кандидата – це Максимчук, Крук. Проблема школи навіть не в застарілій матеріально-технічній базі, переконує директор. Приміщення спортивної школи і землю під ним ще у 2003 році Дубенська міська рада продала одній з приватних фірм міста Луцька. Останні мали зробити капітальний ремонт приміщення, але так і не зробили. Тепер власники планують повністю знести будівлю дитячо-юнацької спортивної школи, а на її місці побудувати торгово-розважальний комплекс. Дубенські чиновники почали шукати вихід із ситуації. Знайшли напівзруйновану будівлю колишньої офіцерської їдальні, куди в майбутньому планують переселити дітей з ДЮСШ, аби частину грошей отримати з обласного бюджету, запросили і депутатів. Дітки, які навчаються, займаються спортом в ДЮСШ, яке продане на сьогоднішній день і не є власником міська рада, є пропозиція міської ради, зроблена проєктно-кошторисна документація у розмірі 6,5 мільйона гривень кошторисна вартість, щоб перевести дане приміщення, яке було передано Міністерством оборони в комунальну власність міста Дубно, під дитячу юнацьку спортивну школу. Загальна пропозиція така, щоб обласний бюджет дав співфінансування половину, половину дала міська рада. Міський голова Дубна каже, приклад з ДЮСШ не єдиний. Місцевий стадіон «Спартак» також був переданий приватній структурі, яка мала його реорганізувати. Але за декілька років ремонт навіть не розпочався. В цьому випадку горе-підприємців вдалося витурити і за допомогою спонсорів та міського бюджету розпочати реконструкцію. Буквально за рік зроблені такі потуги, які не були зроблені на протязі 20 років. На слідуючий рік цей об'єкт буде функціонувати як стадіон «Спартак». Я відрядно те, що сьогодні вже є команда, яка тут грає в футбол, яка зайняла одне з призових місць в області, в районі. От, і перспективи дуже великі. Приїхав подивитися на спортивні об'єкти Дубного і депутат Рівненської обласної ради, чемпіон світу з боксу Андрій Котельник. Каже, сумно дивитися за дітьми, у яких є талант, але немає можливості його проявити через те, що руйнуються спортивні споруди. Це має бути професіонал свого діла для того, щоб піднімати такі споруди. Це людина має бути проявляти ініціативу, тобто не на словах, не на ділі, що треба робити, поговорили і розбіжалися. Це реально треба тим займатися і виділяти кошти для того, щоб хоча б мінімально, щоб діти мали змогу займатися спортом. І бажано, щоб це було на безкоштовній основі. Депутати та чиновники між собою домовилися. Перші пообіцяли в бюджет на наступний рік закласти кошти. Другі – розпочати роботи, як тільки гроші надійдуть. Олександр Тузер, Тем Лаговський, новини Рівного.